Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Спортивний комплекс за понад 11 мільйонів гривень відкрили у Славуті. Вперше у Хмельницькому провели флешмоб «Дій проти насильства». 16 команд беруть участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з регбі-5 серед шкільних команд. Спортивний комплекс вартістю 11 мільйонів гривень відкрили сьогодні у Славутському ліцеї 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради. 4 мільйони взяли з обласного бюджету, решта – з державного. Що зробили за ці гроші, розповість Світлана Порубок. У Славутському ліцеї обласної ради відкрили спортивний комплекс. Він складається зі стадіону, на якому футбольне поле штучним газоном, легкоатлетичних доріжок, вкритих синтетичним волокном, ями для стрибків, роздягальних, душових та майданчику для волейболу і баскетболу. 11-класник Віктор Андрощук каже, має успіхи в легкій атлетиці та покращувати результат не було де. Теперішні умови, говорить спортсмен, відкривають нові можливості. Буду займатися бігом 100-200 метрів і буду пробувати нові дистанції, так, 3 кілометри та кілометри. Викладачка фізичної культури ліцею Алла Єльцева проводить урок фізкультури в спортзалі, якого не вистачало і для уроків, і для спортивних секцій. У нас діти дуже люблять фізичну культуру і спорт, з великою охотою займаються, а стадіон – це естетика, це привабливість. Ну і, звичайно, набагато легше буде займатися, тому що, розумієте, коли ти бігаєш по звичайній доріжці, нерівній, коли грязно, коли дощ, і ти трошечки пачкаєшся, а тут та доріжки красиві, резинові. Усі навчальні заклади повинні мати такі спортивні комплекси, каже директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Та додає, Славутський ліцей – навчальний заклад, куди вступають діти з 17 районів за конкурсом. Надати їм гарні умови для занять, в тому числі і фізкультурою, було на часі. На цьому ліцеї ми показуємо іншим територіям, які ми маємо створити навчальні заклади, для того, щоб забезпечувати якісну освіту для наших старшокласників. На базі цього ліцею у червні місяці департаментом освіти спільно із міжнародними партнерами було проведено всеукраїнський форум «Старша профільна школа. Кроки до успіху», де ми моделювали механізми створення власне старшої школи і говорили про те, що можна розпочинати експеримент і можна мати гарні успіхи. Директорка ліцею Олена Саприкіна каже, тут навчаються учні від 5 до 11 класу і підліткам для гармонійного розвитку необхідне місце, де вони могли б рухатися. Стадіон і ігрові майданчики обіцяє зачиняти лише на ніч. Говорити про те, що чи треба, чи не треба, треба такі бази і не просто для того, щоб проводити змагання, а щоб діти розуміли, що на таких аренах або на таких майданчиках дійсно можна гарно, комфортно, не обов'язково змагатися, але просто займатися спортом. Славутський ліцей – один із трьох таких навчальних закладів Хмельницької обласної ради. Її голова Михайло Загородний каже, усі ліцеї, де навчаються та паралельно живуть здібні діти, заслуговують на найкращий навчальний і спортивний інвентар. Це Славутський ліцей, це Хмельницький ліцей і Кам'янець-Подільський ліцей, який має назву Славутинка. Тобто і там також в цьому напрямку ведеться робота. Я думаю, що з часом ми будемо подібні і спортивні підрозділи, спортивні комплекси, спортивне ядро мати такого ж зразка. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Бюджет міста на 2020 рік сьогодні затвердили депутати Хмельницької міської ради. За нього одноголосно проголосувало 36 присутніх на сьогоднішній сесії народних обранців. Міський голова Хмельницького назвав головний фінансовий документ обласного центру найгіршим за прийняті в попередні роки. Це найгірший бюджет за всі роки цієї каденції. Перше, на що звертаю увагу, звичайно ж, це доходи. Власні доходи міського бюджету суттєво зростають. Якщо ми в 2015 році мали 700 мільйонів приблизно власних доходів, то тепер це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Тобто в три рази власні доходи зростають. Але, незважаючи на те, що власні доходи зростають, бюджет гірший, тому що з міського бюджету вилучається величезна частина коштів в державний бюджет, зокрема, це реверсна дотація,
В 2015 році її забрали 10 мільйонів, в 2020 році її заберуть 71 мільйон гривень. Це один з найбільших ростів по всіх обласних центрах. Крім того, скажімо так, зменшуються видатки за рахунок нав'язування нам інших функцій, за які мала би відповідати держава. Зважаючи на все це, бюджет розвитку, він суттєво менший. На 2020 рік бюджет розвитку міста – це капітальні видатки, це наші ремонти і будівництва – на 240 мільйонів менше, ніж він був у 2019 році. Сьогодні, 11 грудня, на сесії Хмельницької міської ради були присутні 36 депутатів із 42 обраних. Ще одну судово-ветеринарну експертизу призначить псу Барсику. Про це телефоном сказав керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, харківські експерти не дали відповіді на необхідні питання щодо кримінального провадження. Нами отримано висновок судово-ветеринарної експертизи. Разом з тим, з об'єктивних причин експертами не надано відповіді на усі поставлені слідчим питання. У зв'язку із чим, найближчим часом буде призначено ще одну судово-ветеринарну експертизу. Враховуючи, що досудове слідство триває, іншої інформації по цьому кримінальному провадженню на даний час надати не можу. Нагадаю, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації «Захист у тварин врятує життя» заявили себе потерпілою стороною для того, аби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубнича. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. 16 команд 2007-2008 року народження взяли участь у другому відбірковому дні чемпіонату Хмельницького з регбі-5. Про це розповів директор департаменту дитячого регбі Федерації регбі області Сергій Щербанюк. Додає, чемпіонат відкритий. До нього долучилися три команди загальноосвітніх навчальних закладів Хмельниччини. У фінал увійшли 4 команди – НВК номер 10, колегіум номер 16, ЗОШ номер 25 та НВО 23 – усі з обласного центру. Подробиці далі у сюжеті. Команда учнів Хмельницького НВК номер 2 змагались у півфіналі. Учень 5 класу Артур Стахов розповідає, на подібних змаганнях був, але першого місця не здобули. Я займаюся вже як 2 роки. Мені подобається, тому що тут можна бігати і подобається мені ця ігра. Ми були в фіналі, але до нас поставили сильнішу команду і ми проіграли. Артура Стахова прийшла підтримати його однокласниця та подруга Дарія Чудо. Дуже часто буває таке, що немає підтримки і вони просто вже самі перестають вірити в себе. А коли ти підтримуєш, кажеш, виграємо. І воно так і збувається. Дівчина розповідає, теж займається регбі. Артур, він вже 2-й рік як грає, і він так все розмалював цікаво. І я вирішила, ну що ж це такого, спробувати, дізнатись, чи правда воно так, чи неправда. Вчителька фізичної культури Хмельницького НВК номер 2 Ірина Цюсь викладає гурток з регбі-5. Розповідає, її команда виграла 3 гри, але в півфіналі програли. У нас ще не було досягнень, у нас команда молода, ми тільки почали займатися цим, працювати з жовтня місяця. Гурточок у нас цей, так що я вважаю, сьогодні я, можна сказати, задоволена, тому що з жовтня місяця і тільки початок грудня, а ми вже змогли 3 команди обіграти, виграти. Тим більше перша гра – це з Лісогринівецький ЗОШ, ми виграли 5-0. Тому я думаю, це досягнення для нас дуже навіть гарне. Суддя Сергій Щербанюк розповідає, взяли участь у регбі-5 13 команд з міста та 3 з області. Значить, регбі-5 – безконтактний вид регбі. Для того, щоб здійснити умовний захват, гравцю потрібно зірвати стрічку, підняти ручку стрічкою і вигукнути захват. Додає, регбі поєднує у собі 2 види спорту – легку атлетику та шахи. Ви бачили, скільки потрібно бігати, як потрібно бігати швидко.
швидко. І, звичайно, шахмати, тому що в регбі потрібно також дуже гарно і швидко потрібно, власне, мислити, тому що потрібно знати, кому передати пас, потрібно певні якісь виконати комбінації. І, власне, це є перша ось така ступенька, сходинка до повноцінного дорослого силового регбі. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вперше у Хмельницькому провели флешмоб «Дій проти насильства». Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, мета акції – привернути увагу громадськості до питання подолання домашнього насильства. Як все відбувалося, бачила Леся Боровець. Проблема насильства актуальна в наш час, каже хмельничанка Катерина. Попри те, що її виховували в любові та повазі, дівчина каже, в її оточенні є люди, які пережили насилля в родині. Додає, такі дії потрібно зупиняти. Дуже часто насильство приводить до того, що люди мовчать про це і вони не хочуть цим ділитися. Хоча, з іншої сторони, їм пропонують реальну допомогу. І дуже добре, що про це говорять, і дуже добре, що створюються певні такі організації, які проти цього намагаються допомогти людям. На акцію разом з учасниками Хмельницького осередку ХОМА, який співпрацює з поліцією, прийшла Катерина Савчук. Ми сьогодні допомагаємо працівникам поліції розповсюдити інформацію «16 днів проти насилля». Загалом на акцію завітали 15 учасників осередку ХОМА, каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мельник. Це діти, які показують своїм одноліткам здоровий спосіб життя, дотримуватись правил і норм поведінки як і в школі, так і поза нею, ну і ніколи не мати проблем з законом. За її словами, з початку року службою складено 11 адмінпротоколів домашнє насилля відносно дітей та один адмінпротокол домашнє насилля дитини над батьками. На облік в поліції в ювенальній превенції це виставляються діти-порушники, тобто ті, які мають проблеми як з адміністративними, так і з кримінальними правопорушеннями. Наразі по місту Хмельницькому таких дітей ми маємо 18. Переважно вік в нас йде від 15 до 18 років. Мета акції – донести людям актуальність проблеми домашнього насильства, каже дільничий офіцер міської поліції Віталій Наглій. За його словами, за 3 місяці існування мобільних груп реагування на факти домашнього насильства здійснено виїзд на 300 викликів, складено 100 протоколів та 20 термінових приписів на кривдників. Найчастіше трапляється насилля над жінками та над батьками, каже Віталій Наглій. Ми не тільки виносимо на них протоколи за вчинення домашнього насильства, ми також виносимо термінові заборонні приписи. Тобто ці термінові приписи, вони обмежують доступ кривдника до помешкання, де вони проживають спільно з постраждалим. Тобто таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж в свою чергу ми контролюємо виконання цього припису. Ми проти насилля! Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!